Ковальфест, феєричне дійство цієї осені, яке супроводжується розпеченим металом, купою конкурсів і взагалі дуже багато чого цікавого для нашого міста. Отож, будемо говорити про нього з організаторами і з людьми, які дуже тісно пов'язані з металом. Це Тетяна Тицька, голова Національної спілки митців з художнього металу і коваль талісман. Звичайно, ви в парі, як завжди, і я радію, що ваша пара залишається ось такою дружною. Тож, рада вас бачити. Дякую. Такий Ковальфест, який минулого року буде той самий, чи він змінюється? І яким очікувати його зараз? Ну, по-перше, дати в нас все одно близько. Зазвичай ми на День захисника проводимо. В цьому році ми трішечки змістили на вихідні. Це 15, 16 та 17 жовтня. От. Тематика у нас постапокаліпсис. У минулому році у нас був космос. Нічого собі! Да, у нас на фестивальному причалі у минулому році вирувала тематика космосу, і талісман там робив планету знань, і хлопці у нас на творчий конкурс ковалі з усієї України привозили там. У нас і космонавт на Луні катався. І їжачки на ракетах. Так, общем, дуже круті скульптури, неочікувані. Ми завжди, для нас це сюрприз. Тобто так, ми... Зараз я собі уявляю, які будуть думки, які теми люди продумують. А куди постапокаліпсис є, що продумати. Та, да. від маски, так, яка супроводжувала нас і зараз супроводжує. Так, ну, справді, так. Це так, як то кажуть, умовно, звичайно, але цього року ми і справді пережили... Так. Багато чого. Майже навіть цього названня, від цього названня не треба хвилюватися, тому що це постапокаліпсис, це не апокаліпсис. Дай Бог, щоб ми цей апокаліпсис вже пережили. Ой, і так. Це тільки для того, щоб люди задумалися, що може бути і таке. Угу. А на цю тематику вже будуть розвивати свої думки інші ковалі та митці, які будуть займатися, привозити вже в цьому направлінні інші скульптури. Тобто кожного разу різні тематики і різні скульптури, тобто ну, не повторюються. Ну так, звичайно, і вже зараз пов'язано з темою, мабуть, ковалі вже готуються, так? Щось є від вас, вимоги якісь, чи немає? Так, звичайно, у нас є перелік умов, які б ми хотіли, щоб вони відобразили в своїх скульптурах. Тобто це розмір від метру до 2,5. Угу. Я не знаю, хто на що там замахнеться. У нас є достойні ковалі, які привозять такі роботи, що ми ах, і не очікували. Я думала, з інших міст, так? Так, до Дніпра. Так, угу. Так. От умова така, щоб двигаючись, які да, механічні, да, рухомі. Частини. Є люди з нашої області, які вже там задумують підготовити цілу таку машину напівробота, яка буде механічно пересуватися по всьому фестивальному причалу. Ми будемо дивитися, будемо чекати. Нічого собі, це вже такий замах такий. І кожного року ж він збільшується, і збільшиться кількість учасників. Так. Чи буде їх більше цього року? Вже подають заявки? Так, звичайно, вже 50 заявок у нас є, тобто і ще ж зовсім не кінець. Вони зазвичай в останній місяць, так, всі починають раз, два, три і так до сотні. А у вас починається підготовка, мабуть, після закінчення, на наступний так, день, так? Так, так. Цілий рік. Не було нам спокою зовсім з талісманом у цьому році. Ми все время думали, продумували. Ну, хочеться ж, вже ж важко. Ну, не можна ж так, що от в цьому році здивували, а на той рік попробую тепер стати краще. Я тепер думаю, що ж ви наступного року будете робити. Так, ми побачимо, що буде в цьому році. В цьому. З приводу тих учасників, які є. Є у вас постійні, так, які приїздять кожного року, і вони ж продовжують цю традицію, так? Так? Чи так. Приєднуються нові, молоді, можливо, з інших міст, яких ви ще не знали, і справді, відкривати ж імена потрібно, так? От в цьому році мені багато телефонували, кажуть, ой, ми так придивлялися, такий фестиваль, просто, ну, нам страшно було їхати, тому що рівень великий, ну, тобто, от молоді, да, я саме за молодих так, кажу. Так, так, так. А деякі вже не зовсім молоді, а вже я так подивилася, їх роботи, нормальні роботи, ну, достойні, все. А вони бояться, вони чомусь думають, що ну, от, прям рівень нашого фестивалю дуже високий, позиціонується. Ну, і на сам метр два, і щоб іще й рухалось, це вже рівень, так? Скульптуру привезти. Ні, ну, я маю на увазі рівень, що вони відслідковують, так? Що там от були такі скульптури, що були такі ковалі. Не всі зразу, одразу вирішують приїхати і прийняти участь. Тобто для них, для деяких людей важко. Це да, важко. Так, важко себе пересилити і приїхати, показати всім, що більш от вони
морально, ніж фізично. Так, так. Ну, так, так, звичайно, треба ще себе підготувати морально, це в першу чергу, а потім вже дивитися. Ну, спочатку треба приїхати подивитися, як у нас тут, що це буде, як працюють люди, чи підходять до них мешканці міста і гості, чи вони спілкуються всі разом, так? А як працюють різні майданчики, це ж він не один буде, не тільки ковалі, звичайно. А хто іще? Які будуть іще, хто буде ще їх? Ну, взагалі-то у нас спілка називається «Митці з художнього металу». Тобто ми не підкреслюємо, що це ковалі і все. Митець може і відливати, звичайно, і чеканити, так. І просто різними техніками збирати. Наприклад, з металобрухту є скульптури, які просто ти збираєш. Ну, вона більш технічна, як, наприклад… І зараз вже на цьому рівні, на цьому поприщі вже показали себе люди. Є деякі люди, які вже збирають… в реальному часі, прямо на фестивалі, збирають отак з металобрухту якісь набросочки, щось підковують. І, ну, це не просто майстер-клас, це вже більше, це вже людина росте, іде, є рост. До речі, ми в цьому році обов'язково так зробимо, да, ми декілька частин різних розставимо по ящиках, і можна буде з цих деталей, які будуть видані, зібрати якісь моменти, скульптура, картина, ну, хто кому що. Будуть якісь конкурси, так? Навіть не для фахівців, а для звичайних людей. По-перше, так, домашнє завдання, тематичне завдання і конкурси для людей, так? І майстер-класи особисто. Так, скільки днів буде проходити Ковальфест цього року? 3 дні, але третій день у нас більше такий підсумковий, завершуючий, нагороджуючий. Ми ще трішки фотографуємось, дипломи нагороджуємо. Ну, тобто він такий вже. А самі такі основні – це 2 дні. Ми зустрічаємо, відкриваємо офіційно гімном на кавадлах. Тобто ми як розпрацювали. Ми все-таки вирішили з талісманом, що потрібно показувати. Люди багато не бачили ми на перший фестиваль. На першому фестивалі це зробили, да, так, таке шоу, подію. Тому ми будемо тепер кожного року відкривати саме з гімну на кавадлах. Це супер, так, це феєрично. Так, це звучить патріотично, це нам близько, рідно, ну, піднімає дух, і тому ми будемо і це початок робити. Такий, і так, початок, треба так. Ж з чогось відштовхуватись від чогось, так, з чогось почати. А конкурси, от конкурс краси, наприклад, чи ви цього року плануєте його? Може, дівчата захочуть взяти участь? Ні. В цьому році ми не плануємо конкурс краси, тому що ми в цьому році, якщо ми вибрали тематику постапокаліпсису, ну, то да, ми хотіли би більше в концепцію свою вписати трішки другі цілі і цінності. От, а що тоді буде? Що, наприклад, чому от у нас в кожному фестивалі є головна скульптура? Так. От в цьому році у нас буде отака от пташка, 3-метрова. Це 3-метрова пташка? Пташечка, так. Так, пташечка. Так. Це сокіл. Сокіл. Який буде, дуже гарний. Який буде надихати наш жилмасів сокіл, там де є громадяни небайдужі до себе, до своїх дітей, які зібралися та виграли бюджет участі. Тобто працюють місцеві депутати, громадські діячі, і вони роблять свій район своїми силами та з допомогою сил там міста ще ж красивіше хочуть зробити своє місто навколо. І вони виграли бюджет участі і запропонували так поставити скульптуру красиву. Вони хотіли арт-інсталяцію, а талісман розробив для дуже них гарно, дуже. Вона буде зроблена з якогось металу? Це буде метал, просто правильно зібрана робота буде оброблена, щоб вона стояла майже хоча б, ну, років 10-15-20. 30-40-50. Буде пофарбованою вона, так? Так, запатентована художньо. Да. Може в срібло, може буде в міті, як індустріальне серце Дніпра, яке було там 2 чи 3 роки назад робили, да? Так. Ну, я думаю, що це буде приколом нормально. Дуже гарно. А ми бачимо з усіх боків, давайте покажемо, як вона виглядає. Ну, тут видно пташка, ось вона крила розправляє, так? І навіть тримається на одному крилі. Така дуже гарна скульптура виходить. Парить. Так, вона така легка водночас. І от ми бачимо, що нібито і птах не маленький, так? Але вона настільки легка, витончена, вишукана, зроблена. Треба, щоб її ж повторили тепер, так? Так, і зробили. А скільки буде людей працювати над нею?
Я не знаю, ну багато зараз вже не треба. Зараз, ну, щоб там 20 людей не зможе її одночасно робити. Це робота там 3-4 майстрів. Угу. Ну вже макет є. Тобто є, треба просто є, його розробити в більшому варіанті. Уже так? Все майже на підході. Ми вже цим займаємося десь другу неділю. Угу. Часу бракує трошки. Потрібно з самого початку продумати так, щоб потім не було ніяких важкостей робити її вже повністю. Розчитати центр тяжесті, розчитати, як вона буде стояти, розміщуватися в плані там в місці. Угу. Тобто ми допомогли трошки, розробили, розчертили план ділянки, де треба було її розмістити. Там зараз зносять старі совєтські такі радянських часів постройки, бетонні там всякі намощування. І я намалював такі два, чотирьох, там, п'яти, шести угольника, такі напівтрикутники такі. І це буде з бетону, буде така подставка, і вона буде так. Ну, прикольно дивитися в цілому. Підкреслювати буде в цілому цю інсталяцію. Ну, бачите, вже це буде місце для відпочинку. Там будуть лавочки, прямо як сквер намалював. Ну, з постапокаліпсом трошки не пов'язано. Пов'язано. Тому що я ще готую на фестиваль невеличку виставку своїх робіт, там, де будуть представлені в металі ті тварини, які зараз вимирають. Вимираючі види. А наш сокіл, якщо я не помиляюсь, так, наш сокіл також є. Попадає в цю книгу. У нас під захист. Тобто це буде одною частиною. А так як тема постапокаліпсису, то це. Ми хочемо привернути увагу, що потрібно більше цінувати те, що в нас є, а тварини, птахи це також. Ну, це не те, що також, а це просто взагалі невід'ємна частина нашого життя, і без їхньої підтримки, щоб ми підтримували їх, ми не можемо. Так, звичайно, так. Ну тут взагалі ідея така, вона стільки вимагає різних концептуальних підходів. Тут можна і захист тварин, так, розглянути. Так. Тут можна просто показати майстерність кожного майстра, показати його роботи. Тут більш треба дати людині, яка буде це дивитися. Додумати своє щось, отримати свої враження. Тобто ми не примушуємо людей казати, що ой, класно зробили, чи ще щось. Ми, наоборот, даємо волю. Тобто, нехай кажуть, хай будуть емоції. Так, а на фестивалі ті люди, які приходять, вони цікавляться якось металом, чи вони просто ще ніколи не бачили цього? От як вам потім чути усі відголоси від того фестивалю, який пройшов? За ці роки тільки позитивні, і вже люди привикли приходити щось купляти. Хтось купляє там для свого там будиночку щось, хтось купляє щось там собі в квартиру, хтось купляє, навіть було таке, що привезли з Бердянську, там учебний комбінат, та? Там, де теж обучають професії ковальства, і навіть купили, по-моєму, в кафе, да, якусь осьмінога. Тобто люди вже приїжджають зарані, щоб купити там. Ну так, це так не лише щось для себе, ну так, да. Це не лише фестиваль для того, щоб можна було подивитись, так, а ще щось можна придбати, да. Поспілкуватись, можна взяти участь у майстер-класах. Ще забув, да. Так, а майстер-класи, от наскільки це цікаво для тих, хто не вміє нічого робити з металу, чи може він навчитися і, можливо, там же на фестивалі щось собі додому і віднести? У нас приїжджають не просто ще ковалі, а приїжджають ще інші спілки. І вони до цього готуються ретельно. У них приїжджають команда там 5, 6, 7, 8 чоловік, які вже вони вже знають, як теж працювати з дітьми, з дорослими. Цілі черги стають біля них, і вони показують по повному обсягі майстер-клас з ковальства. Тобто два дня є час зранку до вечора отримати майстер-клас. Класно. Ну, це взагалі таке дійство, до якого треба готуватися, я так думаю. Тому що не просто прийти, треба ще собі одразу зрозуміти, яка мета. Так? Ми хочемо ще в цьому році намалювати прямо карту людині, грубо говоря, щоб вона собі сформувала де в голові, як це проходить просто, от, наприклад, у коваля. Тобто ти попав на територію фестивалю, ти хочеш щось скувати, зайди, будь ласка, на металобазу,
візьми метал, який тебе цікавить, там у нас будуть розбиті по майстер-класам ножі, там для дітей котики, сердечка, там, що ми там, багато ми цього. І це буде зроблено в формі квесту. Тобто до нас приєднуються ще люди, які займаються цим безпосередньо професійному рівні. Щоб цікаво було дітям. А чому квестом? Тому що ми от спробували квест зробити, і люди перестають напрягатися. Вони підходять і не бояться. Прошлий фестиваль був з квестом, діти просто... Та діти ж будуть в захваті. Це зараз взагалі класно. Це було на мобільному додатку. Вони загружали мобільний додаток. На всіх скульптурах, які там стояли, там було і кінь, і робот, і там дракони були, і на них розміщені різні там тематичні якісь там відбиточки, або там кількість перішків, або ще щось. Діти розгадували це все. Це в ігровій формі, це дуже діти, було сильно. Діти, а дорослі. Дорослим також буде цікаво. Просто деякі дорослі ходять і такі, я б, звичайно, скував, але я так боюся. А тут квест, він зайшов, він нікому нічого не каже, а тут в квесті треба підійти і доповідати, спросити. Все, вони виграли цей квест, отримували люди, подарунки, так. Тобто теж будуть подарунки, теж будуть квести, можна буде... Участвувати, я думаю, наповнення буде нормально. А з приводу відпочинку, чи будуть зони, де можна буде щось поїсти, може якісь українські страви? Ну, звичайно, фестиваль без їжі, це ж ніяк. Ну, що... Може фестиваль домашні їжі з судочками зробити біля ковальського горнила? Беріть з собою все, що їсте. Ні, ну це буде заважати трішки ковалям кувати, тому ми не будемо так робити. На кожному фестивалі, я думаю, що потрібна зона, все-таки така відпочинка, фудкорту, у нас є... Ковал фуд, ми так і називаємо цю зону, тому у нас тематично от будуть так страви. А все продумано, все зроблено для того, щоб люди відпочивались, насолоджувались, щоб вони взяли для себе щось корисне обов'язково, так? Обов'язково. Ну і взяли участь. Емоцію. Так. Вони забирають емоцію, металевий подарунок, який вони своїми руками зробили і принесли додому, це вже пам'ять. Ну, я не забуваємо, що це труд не однієї людини, а це... Двох? Ні, це збір майстрів майже зі всіх куточків нашої країни. Мені дуже приємно, що ви розширюєте свою діяльність кожного року, що у вас взагалі зараз такі високі вимоги, що приїздять люди з України, і вони хочуть, і вони бачать цей фестиваль по-своєму, вони вже хочуть щось внести, якусь кращу свою сторону показати. Це дуже приємно. Добре, що в нас в місті є такий фестиваль. Хочеться побажати вам успіхів. Звичайно, готуємось. Місяць залишається, так? Хочеться за цей місяць отримати максимум з того, що можна було б, аби цей фестиваль пройшов з захопленням, щоб всім сподобалось. Так і буде, звичайно. Всі люди такі з нами, тому так і буде. З ковалем завжди, а кожен день праздник. Так, з ковалем завжди. Я вам дуже дякую. Бажаю міцного здоров'я і щоб ви справді мали таке натхнення, ніколи, щоб воно вас не залишало. Ну, а вас завжди приємно бачити. Дякую. Тому чекаємо фестивалю і, звичайно, хочеться, щоб усі мешканці нашого міста приєднувалися. Ну, зустрінемось за декілька хвилин.